Військові РФ атакували магістральну підстанцію, знеструмлено одну з ліній живлення тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. Про це повідомили на сайті Міністерства енергетики України. За словами наукової співробітниці Інституту проблем атомних електростанцій Олени Паренюк, попри те, що енергоблоки АЕС знаходяться в холодному зупині, вони все одно потребують живлення для розхолодження. На території ЗАЕС є дизель-генератори, які вмикаються в разі відключення повного знеструмлення станції. Дизель-генератори в безпеці, вони можуть функціонувати за потреби. Станція більше 8 разів вже втрачала живлення, тобто більше 8 разів включалися дизель-генератори. Наразі, наскільки я знаю, станція не втратила живлення. Олена Паренюк каже, пошкодження однієї з ліній електропередач наразі не несе загрозу для станції. Втім, поки ЗАЕС окупована, вона є небезпечною. Критичні наслідки є. Реактори не проходили технічне обслуговування майже 3 роки. Ми не знаємо, що відбувається з тими реакторами. Критична ситуація також в тому, що станцію заміновано. Техніка військова знаходиться на території машинного залу, на території атомної електростанції, і це є небезпечним. Тобто, ні, обрив лінії електропередач ніякої нової небезпеки не приніс. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.